Друзі, привіт! Часто в дизайнерських блогах, в тому числі і в моєму, ви бачите вже готові картинки, рафіновані, такі красиві, відібрані картинки, фотографії, готових дизайн-проєктів, будинків, квартир, інших приміщень. Але ви не бачите, як вони створюються, що передує цьому процесу створення проєкту. І я вирішила записати для вас відео в форматі «Один день із життя дизайнера». Якщо вам цікавий такий формат, то напишіть мені, я буду знімати ще. А отже, сьогодні я запрошую вас на будівництво. Отже, друзі, зараз ми знаходимося в містечку Торе де ла Аламеда. Це декілька кілометрів на схід від Мадриду. У мене за спиною дом, він вже сконструйований, тут живе сім'я, але зараз вони хочуть змінити свій дизайн саду і також змінити дизайн дому. В них був сад трапецевидної форми, але вони додали до нього 2 басейни і зараз вони хочуть розташувати більш зручно всі зони, які необхідні і для відпочинку, і для проведення з сім'єю. Отже, друзі, зараз я вас познайомлю з дуже цікавою людиною. Це представник виробника басейнів, який постачає басейн на цьому об'єкті. Це дуже популярні басейни в Іспанії і також в інших країнах Європи, а також на інших континентах. Зараз я дам слово Антоніо, і він трошки більше розкаже про те, що він робить. Антоніо, diga por favor sobre qué piscinas haces, qué calidad de piscinas, en qué países vendes su piscina y qué haces en este proyecto, qué necesidades fue de cliente. A ver, nosotros fabricamos piscinas en Madrid y son piscinas de fibra. Trabajamos principalmente para el cliente particular, donde el cliente nos pide una piscina a través de distribuidores y nosotros fabricamos para su parcela una piscina. Nosotros tenemos piscinas comerciales, que son modelos que ya existen, tenemos el molde y las hacemos siempre iguales, y luego tenemos una línea comercial de piscinas a medida, que también las hacemos de fibra con las medidas y proporciones que el cliente quiere. Tienes los modelos, sí. Muchos modelos para todas las necesidades de clientes, sí. Nosotros tenemos piscinas desde la medida de 3x2 y de 2x2, que son modelos que se llaman Liberty, Liberty 2, Liberty 3 y Liberty 4, que ya tiene 4x2,5. Son piscinas pequeñas de profundidades desde 80 centímetros hasta 1,30 y luego ya tenemos piscinas un poco más grandes que empiezan desde medidas de 4,5 metros por 2,80 hasta 9,5 metros por 4 metros. Todas estas piscinas son comerciales y de alguna manera ya vienen con el acabado de piedra y depuradora si el cliente la quiere. Y venden sus piscinas a diferentes países, a otros países y Europa y de otros continentes, ¿verdad? Correcto. Nosotros vendemos piscinas principalmente en España, pero luego nosotros ya nos movemos en Europa sirviendo a Alemania, a Holanda, a Bélgica, Luxemburgo, Francia, el resto de países que actualmente estamos vendiendo y que evidentemente estamos interesados en vender en otros países que todavía no nos compran. Vale, gracias. Gracias a ti. Hasta luego. Так, я повернулася на своє робоче місце. Далі ми моделюємо будинок. Для роботи з проектами ми використовуємо BIM-моделювання. Це найбільш ефективний спосіб сучасного проєктування будинків. Ми не робимо креслень вручну, ми моделюємо будинок, а вже з цієї моделі ми достаємо всі креслення, всі необхідні. Такий метод проєктування надає багато переваг. По-перше, він надає максимальну точність креслень. Тобто ми уникаємо таких прикрих моментів, коли, наприклад, габарити верхніх поверхів можуть не сходитись, не кореспондуватися з нижніми.
Ну, по-друге, ми одразу бачимо такий аксонометричний вигляд нашого будинку і одразу можемо виявити якісь неточності або там можливі помилки. По-третє, найбільша біль архітекторів і дизайнерів – це правки. Коли ми вносимо правки, ми завжди є ризик зробити механічну помилку в якомусь одному листі або декількох листах. Тому і це пов'язано з тим, що ми маємо вносити там одну правку в усі листи проєкту, а це може бути там і 50, і 60 листів. Тому оцініть масштаб проблеми і зрозуміти, чому архітектори і дизайнери просто ненавидять правки. Але от BIM-моделювання, воно вирішує цю проблему. Ми вносимо правки в модель один раз, а весь комплект креслень відправляється вже автоматично, тому ми позбуваємось простих механічних помилок. До речі, за що наші проекти дуже люблять бригадири. Отже, зараз я підготовила модель, я вже вставила наш басейн. І зараз я просто при вас зроблю отвори в перекритті для басейну. Так. На підготовку цієї моделі пішло десь тиждень. Тобто не можна сказати, що це дуже швидко, але в принципі це набагато швидше, ніж робити креслення. Креслення набагато довше робляться вручну. І найголовніше це правки. Тому що якісь незначні правки, вони потім забирають дуже багато часу. Ви бачите, отак от ми швиденько вже вписали басейн. І ще пишемо, от у нас є тут потайні двері для обладнання для басейнів. А також у нас ще є дверцята для обладнання для басейнів тут і тут. От зараз ми їх розташуємо. В принципі, вже цю модель можна далі використовувати для наведення вже краси. Далі я вам покажу. Продовжуємо модифікувати нашу сцену. Я конвертувала сцену в 3D Max і вже додала ті елементи, які мені хотілося додати. По-перше, це той басейн, який вже є. Є тераси, я їх виклала в плитку. Також я додала в ці місця, огорожі, які нам дозволять просто не впасти, це для безпеки, вони додані, так, вони зі скла, тому що просто так дуже красиво і симпатично буде виглядати ця зона, якщо тут буде огорожа зі скла. І також я додала огорожу зі скла в цьому місці. Коли людина виходить із кімнати, в неї перший красивий вид із вікна, із дверей, і по-друге, вона так через такий зелений коридор проходить отут до основного місця, куди вона хоче пройти. І ці зелені квіти ми також бачимо через скло. Особливу увагу хочу
звернути вашу увагу на це місце. Тут у нас планується зробити вихід із кухні. І тут, можна сказати, що півроку буде або більше, буде таке місце для прийому їжі, і обіди, і вечері, більше вечері, я так думаю. Але все одно, якщо не дуже спекотна погода і можна в вихідний день, наприклад, пообідати, якщо там закрити ці жалюзі від сонця. Також тут я додала барбекю. Я думаю, що точно знадобиться. Отут у нас місце, де зараз росте вже дерево, ми його потім посадимо. Також тут отакі місця, вони дуже небезпечні. Тут просто людина може випадково там перечепитися, впасти, дитина може впасти. Тому щоб такого не було, я зробила тут таку огорожу. Вона вже металева, тому що в передньому дворі у нас також металева огорожа. І ця зона вона більш відноситься до переднього двору, тому щоб воно гармонійно виглядало в цій зоні, то я додала огорожу металеву. І ще у нас залишилася ця зона, вона дуже така широка, вона велика. Я додала тут таку альтанку з рослинами, для того, щоб можна було тут посидіти ввечері, попити каву, або за бокалом вина, погомоніти, поговорити. І також тут поруч можуть діти грати в якісь там жваві ігри. І всі поруч, вся сім'я на одному подвір'ї, але кожен може займатися тими справами, які хоче. Хтось хоче, може, поплавати, хтось поїсти, хтось поговорити тут в своїй компанії. Або не одночасно, а в різні, рознести ці активності в різний час. Але це, мені здається, дуже зручно. Отже, ця сцена майже готова, ще залишилось додати декілька елементів, це дерево, там якісь елементи ще декору додамо, і вже будемо робити фінальний рендер з відео. Ми з вами підійшли до найкрасивішої, найцікавішої частини проєкту. Ми робимо зараз відео, таке рендер відео вже з живими людьми, з дітьми. Діти бігають на подвір'ї, тут вже є люди, які користуються цим басейном. Отже, в принципі, що я хочу сказати, я додала тут такої ігривої води. Додала вже такої живої води, додала живих дерев, щоб вони там трошки так похитувались. Додала живих людей і вже зараз буду робити відео. Ще рослин, звичайно, додала там. Тобто, можна сказати, що навела красу. Я думаю, що вже зараз можна. Я виставила камери, я виставила тут 3 камери. Я думаю, що зараз під запис нам не покаже попередній рендер, тому треба трошки почекати, поки експортується відео, поки зробиться рендер, і я вам вже покажу фінальну стадію. Я вам вже покажу, що ми отримали. Я готова вам вже показати відео, яке в нас вийшло, і трошки його прокоментую. Отже, друзі, зараз ви бачите не проєкт, це не дизайн-проєкт, це лише концепція майбутнього проєкту. Попереду проєкту ще дуже багато роботи, ще дуже багато планувань. Ми робимо багато технічних креслень, ми робимо дуже
багато детальної інформації для всіх спеціалістів, які будуть потім працювати над цим проєктом. Ми робимо плани електрики, плани сантехніки, плани вентиляції, опалення, там, кондиціонування, плани там, теплої підлоги, розрізи стін. Тобто все дуже детально і дуже якісно пропрацьовано. Також ми формуємо специфікації основних всіх, більшості всіх матеріалів, які використовуються в проєкті. Тобто вам потім не треба ходити і думати, а що ж, якої фірми там розетки купити, або як мені там вибрати ламінат, або там керамограніт. Тобто це все вже буде обране в проєкті, і всі артикули, вся кількість буде прорахована. Зараз в цій концепції ми показуємо лише фінальний результат, до якого результату ми маємо дійти. І на цьому етапі дуже важливо, в принципі, погодити з клієнтом, щоб йому було зрозуміло, над чим ми далі будемо працювати. І ще трошки хочу розказати про те, як ми плануємо, в принципі, як ми підходимо до планування. Тобто ми не плануємо там будинок, якщо вже у нас є там будинок і ми його переплановуємо, то, звичайно, у нас вже є стіни, від яких ми відштовхуємося. А коли ми розробляємо проєкт будинку з нуля, коли будинку ще немає, то ми тоді розробляємо не стіни. Ми дуже детально пропрацьовуємо спочатку з вами такі основні активності, тобто ви нам розказуєте, яка кількість членів родини буде жити у вас, які активності будуть там головні в вашій родині, як ви, в принципі, проводите час. Це все для того, щоб ми могли спланувати ваші активності. Отут нанесені головні такі зони, які необхідні в будинку для того, щоб кожен член родини почував себе зручно і щоб для кожного члена родини було зрозуміле і зручне місце. Також в цих зонах ми враховуємо всі ці активності, як ви проводите разом час в родині, і вже потім на основі таких, це такі наліпки, ми там спочатку їх там розставляємо, міняємо, розставляємо, знаходимо найкращий варіант. А потім вже там робимо таке зонування, вже після цього зонування вже ми проводимо такі детальні плани, і вже після цього все оформлюємо в стіни. Тобто ми робимо планування не ззовні всередину, а навпаки, із середини назовні. Тобто ми головною ставимо родину, головною ставимо людину, як вам буде найкраще там жити в цьому будинку, як його спланувати таким чином, щоб саме в вашій родині було зручно жити ще багато років в цьому будинку. Це така основна ідея, основна концепція, від якої ми не відходимо. Лише в разі, якщо вже є будинок, в якому ви живете, і вам його треба перепланувати, так, звичайно, ми вже відштовхуємося від тих стін і від тих комунікацій, які вже є. Але все одно наш підход до планування, він все одно залишається таким. Просто ми спочатку окреслюємо зони, які вже є і які нам треба зберегти, а вже потім все одно ми плануємо, виходячи з того, які потреби має саме ваша родина. І зараз ще я вам трошки покажу фотографії, також з цього проєкту. Це вже фотографії процесу, звичайно, там ще
ще не все, ще це тільки початок. Ну, тут вже будинок був, тому початок перебудови. Ну, але все одно я вам покажу, як цей процес відбувається. Звичайно, це не такі от прям такі рафіновані, красиві фотографії, які зазвичай ви там бачите, да, от, у дизайнерів, у архітекторів. Але от це процес, це те, як це відбувається. Це дуже, дуже цікава стадія. От бачите, тут там вже підготували там місце для обладнання. Ну, тобто ще тут у нас буде, потім колись буде там красива альтанка, тут у нас будуть двері, зараз їх ще немає, але все попереду. Але деревце вже росте. Ну, тобто, що вам хочу сказати, це все процес великий, складний. Я маю надію, що я вас не дуже втомила цим процесом. Не знаю, чи вам цікаво взагалі було процес планування. Якщо так, то напишіть. Якщо у вас ще залишились, можливо, якісь запитання, можливо, ще вам щось не зрозуміло, хочеться більш детально прояснити, то напишіть мені, я, звичайно, зніму. Мені також буде цікаво вам показати, що ми робимо, як ми це робимо. І я всім дуже дякую за перегляд. Також я залишу посилання. В посиланні ви можете завантажити проєкт, щоб подивитися якість нашого проєкту. Ну все, я дуже вам дякую і до нових зустрічей!